Майдан – місце, де найбільше відчувається увесь спектр емоцій довкола ситуації в Україні. З одного боку, радість, що Україна нарешті спекалася Януковича. З іншого – занепокоєння щодо майбутнього нації між Європою та Росією. Цю атмосферу відчула й депутатка німецького Бундестагу від «Зелених» Марі-Луїза Бек. Вона переконана, український народ своїми європейськими устремліннями довів свою беззаперечну приналежність до Європи. Бути європейським для українців означає правова держава, функціонуючий парламент, жодних маніпуляцій на виборах, політики, які не займаються самозбагаченням, добра освіта для дітей, свобода пересувань. Усе це для них Європа. Це рух за свободу. Український рух за свободу теж неоднорідний. Поки німецька депутатка разом з групою жінок висловлювала солідарність мешканцям Криму, неподалік чоловіки схопили молодика, якого запідозрили як російського провокатора. Ці люди належать до ультранаціоналістичного правого сектору. Російські ЗМІ використовують їх як доказ, що Майдан – фашистський. Ще за кілька метрів цей чоловік здійснює ходу Майданом з російським та українським прапорами в руках на знак миру між двома державами. Своє перебування на Майдані він документує на відео. Це його послання російському народові. Більшість російських ЗМІ розповідає неправдиву інформацію росіянам, тому більшість росіян просто не знають правди про те, що тут насправді відбувається. Тому я хочу поділитися з ними правдою про Україну, про тутешніх людей і про Майдан. Більшість українців зневірилися в політиках. Біля будівлі парламенту і перед приміщенням уряду все ще стоїть самооборона Майдану. Як нагадування, щоб політики не подумали використати революцію для власного зиску. Німецька депутатка зустрічається з українським політиком, чий послужний список якнайліпше демонструє, наскільки нагальним є таке застереження. Анатолій Кінах 2001 року був прем'єр-міністром за президентства Кучми. 2004-го підтримав помаранчеву революцію, був віце-прем'єром в уряді Тимошенко. Згодом перебіг до табору Януковича. Нині він називає Януковича злочинцем і висловлюється дуже проєвропейськи. Україна незворотньо інтегрується в європейську економічну і політичну систему. І це визначено як законодавством України, так і волею абсолютної більшості українського народу. Ми вітаємо останні рішення Європейського Союзу, особливо таких держав, як Федеративна Республіка Німеччина. Віра в Європу ще сильна в Україні. Але з розвитком кризи в Криму ця віра захиталася. Як, приміром, тут, у німецькій лютеранській церкві в Києві. Свого часу тут облаштували лазарет для постраждалих майданівців. Віряни очікують, що Європа підтримує Україну в конфлікті з Росією. Я вважаю, саме Німеччина, як найголовніша країна на європейському континенті, має проявити свою позицію. Поки, на мою думку, вона її не проявляє. Не знаю чому. Гадаю, у силах Німеччини зробити дуже багато, і цього дуже хотілося б. Я думаю, політики Євросоюзу мають бути більш категоричними, тому що зараз вони дуже м'яко якось розмовляють. З такими сумнівами Марі-Луїзі Бек доводиться доволі часто стикатися в Києві, і не завжди вона може ці сумніви розвіяти. Мені ще раз стає зрозуміло, і це очевидно також для розсудливих та досвідчених українців, що перед Україною нині стоїть нескінченно довгий шлях трансформацій. І в цьому вона потребує дуже багато підтримки, бо шлях цей буде дуже довгим і дуже складним. Шлях, який бере свій початок звідси, з Майдану, і закінчується в ЄС. Щоправда, багато українців бояться, що цей шлях через кризу в Криму знову може бути перервано. Our message is about